П'ять округів. Саме стільки за останнім розпорядженням Кабміну від 12 липня створять госпітальних округів по області. До Черкаського війде відповідно обласний центр, Канів та Канівський, Черкаський і Чигиринський райони. Лівобережний складається із Золотоноші, Золотоніського, Чорнобаївського і Драбівського районів. До Шевченківського відійшли Сміла, Смілянський, Корсунь-Шевченківський і Городищенський райони. Центральний госпітальний округ охопить Ватутіне, Звенигородський, Шполянський, Катеринопільський та Лисянський райони. Решта, а це Умань, Уманський, Тальнівський, Маньківський, Жашківський, Христинівський, Монастирищенський райони об'єднають у Західний госпітальний округ. Додам, раніше офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я повідомляв, що область поділять на три.